Спасіченко. Я тепер вже не знаю, як тебе представляти, тому що в тебе вже свій гурт, свій проект. Привіт. Привіт, Дар. Що ж за проект? Розповідай, бо я бачу такий напис у тебе на світшоті цікавий, і мені тепер цікаво, де ж поєднання між написом, новим проектом і взагалі твоєю діяльністю? В общем, тепло — это моё, так сказать, альтер-эго. Играю в разных коллективах, в разных группах, я понял, что... Например, нравится Planet, так? Например, да. Вот после нравится Planet просто сразу карьера идёт вверх, и ты понимаешь, что ты должен... ты должен уже выходить за рамки себя и показывать своё творчество. В общем, у меня есть много идей, много музыки в голове, много всяких музыкальных решений, которые я никак не мог применить в творчестве. Разних колективів, де я грав, поэтому... Тобто проявити усі свої якісь індивідуальні штучки, які ти хотів в творчості показати, так? Ну, можна і так сказати, да. Что-то не хотів, что-то не мог, в принципі. Ну, і ти прийшов до того, що вийшов вже перший сингл «Тепло», як так і називається. Як його сприйняли найближчі слухачі? Писали в основному, що ніхто не ожидав цього від мене. Тому що наша фан-база там по моїм предыдущим проектам і текущим проектам, они такие: «Боже, Вова, что ты поешь? Кошмар! Как так? Класс!» Кошмар и класс в одном речении. Я читаю, не могу понять, хорошо, плохо, что делать, как писать дальше. Но все в основном, в принципе, позитивно все восприняли, говорят: «Супер, давай, на молодого Дорна похоже». Друзі, ми поговоримо про всі проекти, в яких бере участь Володимир, але пропоную все ж таки послухати, що представляє собою проект «Тепло». Дякую.
Володимир Спасіченко в нашій студії. Тепер це проект «Тепло». Ми тебе вітаємо з цим дебютом, з цією прем'єрою. Супер, спасибо. Це один з перших, я так розумію, взагалі тобі ефірів на тебе. Уже да. Слухай, розкажи взагалі про самі зйомки кліпу, тому що ви подивилися, і це досить яскрава робота. Снимали, как и музыку делали, как и видео снимали. Это все мои друзья, все своими силами, потому что спонсоров нет, денег нет. Но выдержали. Решили мало вытриматься, так? Да. Снимали друзья, семейство Лапоноговых. Привет, спасибо, классный видос. Позвонили, говорят, все, есть локация, нашли. Мы не знаем пока, где это, но картинки в Ютубе, в Гугле говорят, что... Показывают, что нужно давить гарно, так? Да, нашли локацию, пришли, это мурал на бульвар на Кудрявской улице. Говорит, все, здесь будем. Ты движуй, ты танцуй, мы все смонтируем, все сделаем. Кто подбирал такой яскравый образ для тебя? Я подобрал. Слухай, ну... Ти ще й стиліст. Так, слухай, задатки да. Стиліста вже є, це 100%. Да, я відкриваю шкаф, смотрю, що у мене є, що у мене є, і там где-то смотрю, світиться в конце, як костюм Супермена, знаєте, должен бути. У мене такий костюм на такий день спеціально є. Тепло, це буде твій проєкт там, де ти один на сцені, чи це буде гурт? Як це буде виглядати у лайф-варіанті? Це буде група. Група, це буде ударна, обов'язково. Я хочу кілька дудок. Тому що я сам трубач, і для мене це важливо. Чи не вкрадеш учасників з гуртів каблуками по брусчатці, або нравиться Planet, або ще з якихось? Ну, все може бути. Все може бути. Слухай, гітариста тобі вже пропоную. Да. Бек-вокалісти, пару акордів знаю. Друзі, якщо ви уважно слухали кліп, то ви чули, звісно, що там є труба, а очевидно, знаєте, що Вова трубач каблуками по брусчатки, суперфіналіст X-Factor, на секундочку. Да. Ось так, давай ще про це просто поговоримо. Я так розумію, ти не полишаєш, і, звісно, ще гурт каблуками по брусчатки, і ви плануєте далі працювати, але, ну, звісно, що у вас був максимально зірковий час на X-Factor. Розкажи, будь ласка, як ви пройшли ту осінь? Як тобі взагалі цей шлях? Ну, це складніше, ніж я себе представляв изначально. Нам позвонили, предложили виступити на X-Factor. Ми прийшли, отримали 4 да і роз'їхались просто кожен куди. Це було літо, всі по відпускам. І тільки через неділю где-то ти осознаєш, що так, стоп, що зараз произошло? Ну, взагалі, у X-Factor. Ми прийшли, щось зіграли свої пісні, нам сказали 4 да, ну окей, окей, хорошо. А, це тренувальний лагер, нужно йти. Ага. Ну, давайте попробуємо. Сходили в тренувальний лагер, пройшли етап за етапом, пройшли прямі ефіри. Ага. Вот так, да? А досить что дальше? Неочікувано, так? Вообще неожиданно, вообще. Ми старались, конечно, каждый этап, мы там делали новые аранжировки, чтобы не было все одинаково. Ну, и не могли играть свою музыку, играли кавера, это тоже очень сложно на самом-то деле. Тобто, коли звикаєш до власного матеріалу, то перейти на чиїсь чужий досить складно, так? Ну, да, да. Особенно, коли ти більше нічого і не поєш, собственно, тільки своє. Вот. Ну, нічого, ефір за ефіром тянулись, держались. Ви прийшли в прямі ефіри. Чи я правильно розумію, що це взагалі щоденна робота, це репетиції чи не щодня? Да, у тебе неділя розписана вот на місяць вперед, на два, на весь період прямых эфиров, даже заранее у тебя расписан каждый день. Это интервью, это съемки видео подвода к эфирам, это репетиции, это съемки репетиций, это записи всяких плейбеков, там репетиции там общих номеров танцев. И ты відмовляєшся від іншого життя? Ты не живешь дома. На цей період. Тебя закрывают на пуще. Як взагалі поєднувати такі складні проекти і власне особисте життя? Чи вдається утримувати якийсь баланс? В какой-то момент это сложно, но ты понимаешь, что ну, нужно все-таки какой-то баланс держать, и где-то приходится чем-то жертвовать. Немножко. А як ти би плануєш зараз балансувати між власним сольним проектом і гуртами, з якими ти співпрацюєш? Я пока не решил этот вопрос, потому что я только запустил свой проект, у меня нету какой-то большой занятости. Я только пишу музыку, пишу песни. Тобто, поки це ще в тебе в такому форматі, коли в тебе є на це час, то ти займаєшся сольним проектом. Чи ти зараз усі сили все-таки? Ні, всі сили я зараз сюди вложив. Просто я не даю зараз концертів, поки нету. Ну, поки що до них не дійшов. Да, поки не дійшов к этому, поэтому паралельно я люблю сцену, я музикальний егоїст. Ну, всі музиканти по своїй природі, вони егоїсти. В хорошому сенсі цього слова, не знаю. Що для тебе входить взагалі в поняття цього «я музичний егоїст»? Потому что я люблю свое дело, я кайфую, когда я играю музыку, и
Если я играю на трубе, мне не важно, что это не всегда нравится моим соседям. Скажем так. Хорошо звучит. Давай ще одне питання про X-Factor. Ви ж там працювали з Андрієм Данилком в одній команді, очевидно, спілкувалися із піанобою і так далі. Чи підтримуєте зв'язки, чи можеш якісь там поради, от, власне, для того сольного проєкту? Чи, може, показував ти от, дійсно свою першу роботу комусь з них? Еще не показывал, я немножечко этого как бы стесняюсь, боюсь, что ли, не знаю. У меня есть номер Андрея Михайловича, но мы с ним не так часто общаемся, наверное, как хотелось бы, а может быть и хорошо, не знаю. Ну, мы там друг друга, грубо говоря, с днем рождения поздравляем, с Новым так годом, с праздничками. Так на секундочку вже гарні стосунки. Так, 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 я тобі скажу. Ну да, можна слухай, і так сказати. Конечно. А якщо говорити дійсно про якихось людей, на яких ти рівняєшся, чи є там хтось, крім ну, там, найближчого кола оточення, кому ти дійсно показав цю роботу з таким дійсно дзвінком, там алло, називаєш людину по-батькові і кажеш, от подивіться, будь ласка, мені дуже важливо дізнатися вашу думку. Із знаменитих людей, наверное, нікому ще не показував, але я показував там музикантам, музыкальным продюсерам, некоторым очень уважаемым людям, которые тебе не скажут, это круто, потому что они тебя знают, это их друг. Они скажут, слушай, ну это типа середнячок, ты же понимаешь. Но так не говорили. Говорили, да, это круто, давай, чувак, делай, все будет. Чи була якась критика, чи хтось сказав якийсь такий яскравий негативчик? Типу, чувак, от все класно, але отут фігня. Нет, такого не было, но комментарии некоторые были. Ну, там є хейтери, значить, я признаний. Людина пройшла через X-Factor, і це вже, знаєш, вже стіна. Ну, можна так. Вже не дивитися. І знову на дорозі стіна. Я коли побачив перший дизлайк на Ютубі під відео, я обрадувався цьому, тому що, ну, от, наконец-то. Є реакція, реакція. Не, друзі, не тільки друзі подивилися. Да. Ну, лайки лайками, це хорошо, звісно. Ну, от дизлайк, значить, дійсно, ну, дійшло, мене услышать. Значить, тебе дійсно почули. Коли ми почуємо вже все це на сцені, коли ти вже свої в гарному сенсі егоїзм проявиш і збереш гурт, і ми все це почуємо. Ну, я би хотів, звісно, в наступному році дати перший сольний концерт, тому що к этому моменту мені потрібно підготувати хороший матеріал, і я хочу бути впевненим, що цей концерт не буде пустим. Можна так взагалі сказати? Його... Можна. Тобто ти можна. Готуєш? Але його не буде, тому що ми прийдемо точно послухати. Не буде порожнім зал, це 100%. Тим паче, вже є два глядачі. Два глядачі, як мінімум, є. Супер. Я ще хотів сказати, я ж підписався на сторінку в Інстаграмі проєкту «Тепло». І що я побачив? Побачив, що ти не тільки про музику думаєш, але й про стиль. Я так розумію, ви там співпрацюєте з брендами, чи ти сам зробив там мерч. Як це відбувається у тебе? Я пока еще не сотрудничаю с брендами, но, в принципе, рассматриваю такие возможные... Коллаборации. Да, коллаборации, спасибо. Мерч, это мне сделали мои хорошие друзья, так сказать. Специально для телеэфира «Киевского ранка». Да, его буквально вчера вечером мне передали этот мерч. Я відчувала. Или пойдешь там, покажешь все, что вот в мерче... Що серйозний артист вже мерч має. Ні, важливо, да, що і бачиш, вже всі ми розуміємо, який проект на собі гості. Да. Дякуємо за шпаргалку для ведучих. Як забула назву проекту, подивилася, зразу згадала. Я почему-то думав, що вам буде в рекламі нравиться плани. Да, я іноді приходжу, але не часто. Побажай, будь ласка, своїм вже новим слухачам, які вже тебе люблять не тільки як трубача каблуками по брусчатці, але як сольного виконавця, в тебе є хвилина на побажання. Друзі, слухайте хорошу музику, слухайте качественную музику, не слухайте критиків, які говорять, що це хорошо, це плохо, слухайте своє серце. Іменно в серце зарождається хороша музика. Слухайте «Тепло», слухайте «Нравиться Планет», слухайте «Каблуками по брусчатке». І дивіться «Київський ранок». Да, дивіться «Київський ранок», но ще слухайте «Тепло». У мене поки одна пісня, її можна слухати багато разів на різних платформах.